Здорово. Слушай, а что у тебя на голове? А в руке? Перекосойобило. Krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, polecieć sam. Krainę zapomnienia, w głowie mam. Koksu 5 gram, polecieć sam. W krainę zapomnienia, to jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam. W krainę zapomnienia. 13 манулов, 14 манулов, 15 манулов, 16 манулов. Krainę zapomnienia, to jedno. Один палласів кіт. 2 палласових кота. 3 палласових кота. 4 палласових кота. 5 палласових котів. 6 палласових котів. Как вот 7 ты палласових давно, котів. ты давно вот это вот придумал? 8 палласових котів. 9 палласових котів. 10 палласових котів. 11 палласових котів. 12 палласових котів. 13 палласових котів. 14 палласових котів. 15 палласових котів. 16 палласових котів. 17 палласових котів. 18 палласових котів. 19 палласових котів. 20 палласових котів. 21 палласів кіт. 22 палласових кота. 23 палласових кота. 24 палласових кота. 25 палласових котів. 26 палласових котів. 27 палласових котів. 28 палласових котів. 29 палласових котів. 30 палласових котів. 31 палласів кіт. 32 палласових кота. Не переходи. Да Я не переключаю, стой, это инопришение. 34 Здорово, палласових дед. кота. 35 палласових котів. 36 Я палласових знаю, что ты котів. деда. 37 палласових котів. 38 палласових котів. 39 палласових котів. 40 палласових котів. 41 палласів кіт. 42 палласових кота. 43 палласових кота. 44 Витаю. Ох ты. А я тебя уже помню. Я тебя уже помню. Ты стишки читал там, блядь, белорусские. Маску снимай. Да я тебя помню, хлопчик. Что там чешешь, блядь, по ушам? Не цікаво.
Киев нихуя себе. Хуебать ты красавица. нахуй. Пожалуйста. Чего? Поздравляем. Пожалуйста. Ну нихуя себе. Нахуй, блядь. Кому? Нюхай бебру. Дело в шляпе. Ёпта, ты чё, блядь, страшная такая, нахуй, вылезла сюда, а? О, Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Живи, Беларусь! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Да почему все? наші Круто, маскарад. Мы не дрочеры, честно. Мы просто смотрим на людей в темноте, честно. Блядь. Ты красивый. Бля, вы сейчас наступаете пить нахуй. Нет? Может, ты нас пошлешь. Просто браво. Живе Беларусь. Ладно, все, брат. Мы за Беларусь, мы за Беларусь. Страна отдыхает. Стой, подождите, пожалуйста. Здрасте.
shoot. I run this freaking shoot. You think I can't speak English? There's nothing I don't know. I know that World War III nobody wants to see. So please EU and USA, don't mother suckers mess with me. Oh yes I can, cause I'm the president with the greatest plan to make my mother Russia number one again. And by the way, I hit better than Jackie Chan. I'm gentleman. Do you want peace or you want a piece of me? I've got gas, you see. Don't play games with me. You want my gas? Well, you can kiss my ass. When I play chess, be quiet or eat my... Соотношение сил все-таки. Ладно.